Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 24 грудня. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні говоримо про таке. Укріплення позицій, передача техніки, вручення сертифікатів, туристична галузь. Відзначили Святий Миколай у дитбудинку. Учасники Генеральної асамблеї ООН більшістю голосів прийняли важливу резолюцію щодо Криму. У суботу, 22 грудня, більшістю голосів ООН прийняла запропоновану Україною резолюцію, що засуджує зафіксовані на території анексованого Криму порушення прав людини та незаконне встановлення Росією законів, юрисдикції та управління в регіоні. Про це повідомило постійне представництво України при ООН у своєму твіттері. Ініційовану Україною резолюцію «Ситуація з правами людини в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь» підтримали 65 країн, серед них США, країни Євросоюзу, Туреччина та Японія. Проти нього проголосували 27 делегацій, включаючи Росію, Білорусію, Китай, Індію, Сербію, Сирію, ПАР, Нікарагуа, а також Венесуела. Ще 70 країн утрималися. Ухваленням резолюції ООН підтвердила неприпустимість захоплення території Криму та зобов'язала РФ повернути окуповані території Україні. Олега Сенцова, Володимира Балуха та Еміра Усейна Куку визнано політичними в'язнями. ООН засудила Росію за примусове переведення населення Криму в російське громадянство та залучення до військових операцій та проведення незаконних виборчих кампаній. Затримки у митному оформленні автомобілів на євро-номерах найчастіше відбуваються через відсутність у громадян необхідних документів. Про це повідомляється на сторінці Державної фіскальної служби у Фейсбук. Далі цитую. Не всі громадяни при розмитненні своїх автомобілів із іноземною реєстрацією подають своєчасно необхідні документи, через що у зонах митного контролю накопичується значна кількість таких авто. Йдеться у повідомленні. У відомстві також підтвердили, що частина декларацій не оформлюється через несплачені на рахунок митниці кошти. Адже транспортний засіб не може бути оформлений, якщо громадянин не перерахував кошти у повному обсязі. Нагадаємо, 25 листопада 2018-го набули чинності два закони, які легалізують завезені з порушенням митного та податкового законодавства авто на євро-номерах. Пенсійний фонд наростив власні надходження на 40 мільярдів. За 11 місяців надходження єдиного соціального внеску становили більше 309 мільярдів гривень, із яких понад 180 мільярдів – власні кошти пенсійного фонду. Про це повідомив міністр соціальної політики Андрій Рева. Він також відзначив, що із 1 січня мінімальна пенсія зросте на 172 гривні – до 1669 гривень. Із 1 січня 2019 року до аптечних закладів можна буде повертати лікарські засоби. Про це заявила виконувач обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Далі цитата. Коли аптека отримуватиме повернені ліки, вона має перевірити, чи не були вони відкриті, що вони не були використані і що не була пошкоджена упаковка. Тоді це не несе жодної загрози і ліки можуть бути повернені, зазначила Супрун. За її словами, контролюватиме процес повернення Держлікслужба. 55 сучасних німецько-французьких вертольотів Нацгвардії, танки, БМП, самохідні артустановки, зенітно-ракетні комплекси Збройним силам. В умовах воєнного стану армія та поліція укріплюють свої позиції. На церемонії передачі військової техніки був президент. Він підкреслив, створення системи повітряної безпеки нині задача номер один. 11 тонн злітної ваги, можливість перевозити одночасно 24 рятівники або пасажири, про поповнення для Нацгвардії французько-німецькими вертольотами Airbus з урядами-партнерами домовлялися рік. Сьогодні крилаті машини стануть на захист цілісності України. За словами президента, гелікоптери здатні долати більше ніж 1000 кілометрів, забезпечувати рятівні роботи і патрулювати Азово-Чорноморський басейн. В першу чергу вони будуть спрямовані для забезпечення рятівних робіт, в тому числі в гірській місцевості, в тому числі і в Азово-Чорноморському басейні, де ми, на жаль, маємо бути готовими до будь-яких інцидентів, для авіаційної розвідки. Але в першу чергу завдання – боронити кордон, рятувати людей. Найбільш актуальна задача, підкреслив президент, створити надійну систему повітряного захисту. Поповнюють технікою і збройні сили. Сьогодні на Житомирщині президент передав армії сертифікати на більш ніж 200 одиниць відремонтованої і модернізованої техніки. Танки БМП, броньовані машини розмінування, самохідні артустановки, зенітно-ракетні комплекси, літаки та безпілотники.
Загалом лише протягом поточного року Збройним силам України передали близько 3300 одиниць озброєння та військової техніки, близько 2000 одиниць стрілецької зброї, 840 засобів розвідки та спостереження, більше 500 одиниць техніки криптографічного захисту інформації, ракети та боєприпаси. В найближчій перспективі Збройні сили отримають такі новітні вироби, як ракетне озброєння «Вільха» та «Нептун», самохідну артилерійську установку «Богдана», ударний розвідувальний комплекс «Сокіл» та високоточний снаряд «Квітник». В Ужгороді військовим вручили сертифікати про здобуту спеціальність у галузі туризму. Це бійці АТО, учасники бойових дій та члени їхніх родин. Навчалися 3 місяці в Ужну безкоштовно у рамках проекту «Україна-Норвегія». Детальніше у сюжеті. 3 місяці здобували знання, а нині отримали відповідні сертифікати. Всі ці студенти – герої, військові або ж діти учасників АТО. Навчалися по проекту «Україна-Норвегія», який фінансується Міністерством закордонних справ Норвегії. Мені здавалося, що це буде дуже важко, але це було перепростим і дуже цікаво. Тому я вдячна вам і хочеться сказати тим, хто зараз вагається, йти на ці курси чи ні, то тут всіх чекають, тут всіх люблять, тут всім надають крила. Проєкт цей направлений на перенавчання і сприяння працевлаштування військовослужбовців, в тому числі ветеранів бойових дій та членів їх сімей, на ті спеціальності, які пользуються попитом на ринки праці, а також сприяння з створенню власного бізнесу випускниками цього проєкту. Тут, в Ужгороді, проєкт виконує Ужгородський національний університет. Навчання безкоштовне, тривало 3 місяці. Здобули відповідні сертифікати 30 студентів. Це вже друга група випускників. Думаю, що кожен із вас знайде таке практичне примінення своїх талантів у повсякденному житті і в професії. Я впевнений, що кожен із вас зробив такий внутрішній апгрейд для себе після того, як ви закінчили цю важливу школу. Здобували ж знання у напрямку туризм. Колишній військовий Анатолій розповідає, було нелегко, але напрочуд цікаво. Обрав для себе спеціальність екскурсовода. Буквально декілька днів назад проходив фестиваль, да, «Закарпатський пряник». Мені випала така честь провести їм екскурсію по місту Ужгороду. Відповідно, вони залишилися під враженням хорошим. Для мене це було ще одним кроком, яким я просто зробив для себе. Ну, а відповідно, далі просто треба удосконалюватися і розвиватися. Що ми пройшли з цією програмою, да, наскільки до нас донесли ті викладачі, це було дуже суперово. Проєкт продовжуватиметься і надалі. Мають право здобути додаткову спеціальність безкоштовно учасники бойових дій та члени їх родин. Організатори кажуть, працюють над тим, аби розширити список спеціальностей. Пожежа на Іршавщині, в якій загинула жінка, і дивом урятувався її 5-річний син. У селі Довге зайнявся житловий будинок. Про пожежу ДСНСників повідомила місцева жителька, яка живе поруч. Жінка почула крики сусідського 5-річного хлопчика, вибігла на двір і побачила, що коїться. За словами рятувальників, під час гасіння в одній із кімнат виявили тіло жінки 1982 року народження. Як з'ясувалося, на момент загоряння в будівлі перебували матір та її 5-річний син. В якийсь момент хлопчик відчув запах диму та побачив вогонь, вибіг на вулицю і почав голосно плакати та кричати про допомогу. Причина пожежі та збитки встановлюються, прозвітували в ДСНС у Закарпатській області. Через налипання мокрого снігу та обледеніння частково знеструмлені населені пункти в 5 районах області – на Рахівщині, Тячівщині, Міжгірщині, Хущині та Мукачівщині. Від негоди постраждали і населені пункти Тячівського району – такі села як Підплеша, Тарасівка, Новоселиця, Широкий Луг, Уголька, Руська Мокра та Нересниця. Та аварійні бригади Обленерго із самого ранку працювали над усуненням пошкоджень. Про це повідомляє голова ОДА. Теча дах у квартирі номер 19 будинку 38 на вулиці Олексія Береста, колишня Чернишевського у місті Мукачево. Пенсіонерка Ганна Сокол роками ходила спочатку в ЖЕК, потім в ІТВ-сервіс, у міськвиконком, аби вирішити проблему. Зараз 76-річна жінка вже ходити не може, тому звертається в усі інстанції письмово. Каже, періодично стелю 5-поверхівки лагодили, та через півроку-рік знову те саме. Мої колеги знають більше, тому далі детальніше.
Всі стелі тече, пліснява по стінах, світло та прилади вмикати небезпечно. У таких умовах живе 76-річна мукачівка пані Ганна у мікрорайоні Паланок. Проживає жінка на 5-му поверсі у квартирі номер 19, будинку 38 на вулиці Олексія Береста, колишнє Чернишевського, з 2002 року. Практично з цього часу має проблему з дахом. Кожним роком все більше, не все мало поплатили і скільки там, ну один рік, кожен рік я робила ремонти. Кожен рік, дивіться, тепер недавно роблено, сніг на криші. А коли дощ, то ще можна терпіти, вона так мокро настече. Але коли сніг, тоді вона, поки сніг на криші є, тоді доти тече. Коли сніг паде, я можу плакати, бо я вже знаю, що я життя не буду мати. Відкладаю тазик, тепер ціла кімната в тазиках була. Навіть не маю де спати. Одна кімната тече, друга тече, коридор тече, куди мені дітися, куди діватися. Я зверталася у міськвиконком, почти кожен місяць мені обіцяли. Тоді зроблять місяць, прийшов, не робили нічого і так дотепер. Тепер не ходила, бо сили не маю. Та я вже просила сина, хай прийде, бо я вже не маю де діватися, я не маю де жити вже. Син пані Ганни, який проживає за кордоном, приїхав на заклик матері про допомогу. Чоловік 10 років не був в Україні і коли побачив, у яких умовах живе старенька, жахнувся. Пожила жінка, платить постійно комунальні услуги, нема ні заборгованості, ні нічого. І так, як по розказу мамі, як матеріал принесли наверху, так його і знесли. Ганна Сокіл показала абонентську книжку з чемно сплаченими рахунками. Це 219 гривень 54 копійки щомісяця. І численні звернення до міськвиконкому та відписки, коли планують відремонтувати дах. Пенсіонерка каже, періодично латали, проте вистачало ненадовго. Півроку, рік і знову те ж саме. Завітали до обслуговуючої фірми і ТВ-сервіс, проте вихідний день. Звернулися і до депутата міськради від округу Паланок. Два або три роки назад до мене звернулося жителька будинку, яка сказала, що в неї тече дах, виділила свої власні кошти і з власних коштів це зробив. Мною було направлено офіційне звернення управління міського господарства про те, щоб вони взяли до уваги цю проблематику і при можливості поставили цей будинок в період чи як там чергу на ремонт. Управління міського господарства така Неоніла Полончак, яка займається цією проблематикою. І я би, напевно, радий звернутися до неї з приводу цього питання. Ніхто офіційно до мене не звертався. Якщо б звернулися офіційно, я би якось реагував. Але дякую вашому телеканалу за те, що ви зараз звернулися до мене. Я відповідно почну реагувати. Оскільки Ганна Сокол здоров'я оббивати пороги чиновників немає, її син планує після свят написати відповідні заяви і до ТЗОВ, і ТВ-сервіс, і до управління міського господарства та звернутися безпосередньо до міського голови. Одним словом, зробити все, аби старенька могла доживати віку у нормальних умовах. Із 17 до 21 грудня в Ужгороді та в Мукачеві на базі Центру обслуговування клієнтів ПАТ «Закарпатгазу» проходять інформаційно-просвітницькі заходи. Більше про це у сюжеті моїх колег. Новітній центр обслуговування клієнтів ПАТ «Закарпатгаз» став ще зручніший. Дитячий куточок, м'які місця для очікування, приємний обслуговуючий персонал. Все для того, щоб клієнти почували себе комфортно. На базі ПАТ «Закарпатгазу» відкрито у нас уже два таких сучасних центри обслуговування клієнтів, які працюють в форматі відкритий простір. У нас поставлена електронна черга для зручності, для того, щоб люди спокійно брали талончик, підходили, чекали своєї черги, не нервуючись. Центр також оснащений терміналами для оплати комунальних послуг, моніторами для реєстрації в особистому кабінеті. Все доступно і максимально спрощено. Є різниця, бо тут прийшов, вибили тобі номерок і пішов на своє місце і тебе обслужили, як має бути. Ніколи в черги не стояв. Все було прекрасно. Такі центри працюють в містах Ужгороді і Мукачево. А також ще один готують до відкриття у Хусті, розказала Тетяна Королович. Вже другий рік поспіль тут проводиться День клієнта, який приурочений до новорічних свят. Кожний день проходить під своєю назвою. Так, кожного дня клієнти, які приходять до нас в центри, отримують якісь подаруночки невеличкі від ПАТ «Закарпатгазу». Вчора в нас був день Єродита, сьогодні у нас до Дня Миколая проходить день малюка. На третю годину до нас прийдуть дітки, для яких будуть проводитися вікторини, де будемо розповідати діткам про техніку безпеки, як проводитися з газом.
У ПАД «Закарпатгазі» переконані, діти сприймають світ через гру та образність. Тому, крім міні-лекцій про правила поводження з газовими приладами, маленькі відвідувачі взяли участь у вікторині. Запобігайте утворенню іскри у будь-який спосіб. Ні. Запобігайте. Так. Треба запобігати. Не підпалювати ні свічку, навіть на камушок не можна. Такі заходи дають можливість опосередковано, а саме через гру, пояснити дітям важливі моменти. Бо ж інколи від цих знань залежить здоров'я або навіть життя найрідніших. Всередині знаходяться всі інструменти, запчастини, які потрібно відремонтувати у квартирах газ. До нас приходять, вони являються спеціалістами і роблять роботу. Наприкінці газовий Миколай, як жартома назвали його діти, задав питання, аби переконатися, чи засвоїли юні ужгородці матеріал. У підсумку всі показали гарний результат і отримали цікаві наліпки і подарунки. А найяскравішим враженням для дітлахів стала поїздка в машині аварійної служби. Закарпатські патрульні за минулу добу зафіксували 5 ДТП та спіймали одного водія на підпитку. За кермуванням автівкою «Опель Кадет» у нетверезому стані попався іршавчанин. Загалом протягом доби екіпажі патрульної поліції виїжджали на виклики 118 разів. 84 в Ужгороді, 33 в Мукачеві та один виклик у Чопі. Працівники патрульної поліції Закарпаття за добу винесли 138 постанов та склали 6 протоколів. Також копи зафіксували 5 ДТП – 3 в Ужгороді, 1 в Мукачеві та одна пригода на трасі Київ-Чоп. Обсяг виконаних будівельних робіт в Україні у листопаді 2018-го збільшився на відсоток, однак будівельна галузь уповільнила зростання. За даними Держстату, у порівнянні з листопадом 2017-го обсяг виконаних будівельних робіт в Україні зріс на відсоток. Водночас у жовтні 2018-го у порівнянні з жовтнем 2017-го це показник зріс на майже 5%. Підрахунки проводили з урахуванням окупованого Криму і тимчасово непідконтрольних територій в Донецькій та Луганській областях. За листопад поточного року обсяг робіт скоротився в житло житловому будівництві, але зріс в нежитловому та в інженерному. Прикордонники Чопського загону спільно з співробітниками фіскальної служби завадили спробі незаконного переміщення через кордон предметів церковної утварі. Три хрести, чотиристолковий складень та Віфлеємську зірку літній італієць намагався потай від контролю перевести до своєї країни, прямуючи через пункт пропуску Тиса, що на Закарпатті. Їх виявили під час перевірки мікроавтобуса «Мерседес», що прибув на напрямок виїзду із України. 77-річний іноземець прямував у цьому напрямку у якості пасажири. Правоохоронці поглиблено перевірили транспортний засіб та осіб, що у ньому перебували. Церковні речі, історична та культурна цінність яких наразі встановлюється, були приховані серед особистих речей та в одязі італійця. Урочистим концертом відзначили День Святого Миколая вихованці Виноградівського будинку-інтернату з інвалідністю. Дітлахи співали пісні, танцювали та декламували вірші. Сам концерт та емоції вихованців дитбудинку бачили мої колеги. Про це у наступному сюжеті далі. Свята приносять радість. Вихованці Виноградівського дитбудинку підготували святкову програму. З виставою, віршами і піснями виступав творчий гурт дитбудинку «Виноградівські легіні». Ми просимо від Миколая, щоб він нам завжди дав сили, великої сили і благополуччя нашому всьому дитячому будинку-інтернату. Наразі в дитячому будинку проживає 120 вихованців. Більшість з них – це молодь 76 чоловік, віком від 18 до 35 років. У закладі вони живуть з малку. Більшість дітей не знають своїх батьків та сподіваються, що колись матимуть родину. Гурт «Виноградівські легіні» вже здобув славу серед творчих колективів Виноградівщини та й Закарпаття в цілому. Вони є частими гостями на свята у всіх дитячих закладах інтернатного типу та геріатричних будинків. Вихованці кажуть, що понад усе люблять співати і грати ролі біблійних персонажів, з яких беруть приклад, як творити добро та допомагати бідним. Сьогодні День Святого Миколая – це та людина, яка жила колись на цій землі, яка творила добро і за яку Господь дуже нагородив. І от так, як Господь його спитав, що ти хочеш за це, то він сказав, що я хочу раз на рік на землю приходити і роздавати дітям подарунки. Директор Виноградівського будинку-інтернату очолює цей заклад майже півтора року. Каже, є багато проблем, які роками не вирішуються і які досі не завершені. Довгобуд їдальні, проєкт якої був затверджений ще у 1989 році, тільки тепер почали фінансувати.
На сьогоднішній день у нас є довгобуд їдальня, яка розпочата проєктування її в 1989 році. Так, 1989 році. І важкими трудами наших працівників, усіх служб інженерно-технічного персоналу, на сьогоднішній день роботи виконані в повному обсязі, але фінансування не було профінансовано. І під новорічні свята, під День Святого Миколая, Святий Миколай приніс нам із необхідних 1 428 000 приніс 600 тисяч. Тобто є вже якесь зрушення з мертвої точки. Окрім фінансових проблем, в інтернеті є ще й інша, нематеріальна проблема – живе спілкування та знайомство з новими людьми. Тож тут сподіваються, в наступному році дорослі будуть ближчими до цих дітей, приходитимуть до них не лише на свята. Християни західного обряду вже відзначають Різдво Христове. 24 грудня усі збиратимуться за святковим столом на святвечір. Більше про одне із найбільших релігійних свят, його особливості, а також різдвяні традиції у сюжеті далі. 25 грудня за західним обрядом відзначається одне з найбільших свят християнського світу – Різдво Христове. Відомо, що вже по григоріанському календарю християни вперше почали відзначати Різдво у 4 столітті. Власне, точної дати про народження Ісуса Христа й досі немає. Однак на спогад про велику подію появи Спасителя католицька церква встановила святкувати Різдво в ніч з 24 на 25 грудня. Напевно, як і більшість родин у нас на Закарпатті, ми святкуємо два Різдва за григоріанським та юліанським стилем. І ми святкуємо всією родиною, в хаті звучить веселий дитячий сміх, звучить колядка, приходять рідні, ставимо ялинку, прикрашаємо і всією родиною прославляємо народження маленького Ісусика Христа. Люди ж ретельно готуються до цього свята, дотримуються посту, а у святвечір особливо суворого. Хтось готує 12 пісних страв, а хтось вже відійшов від цієї традиції. На жаль, ця традиція вже потроху відходить, і у мене, як у людини, представниці сучасного покоління, ми вже не дуже дотримуємося цих різдвяних традицій, тобто 12 пісних страв, на жаль, нема, але мама, вона і так ще дотримується, там є на столі 12 пісних страв. Йдемо до церкви, готуємо вечерю, святу вечерю, все пісноє на святий вечір, на святвечір. А далі з сім'єю сідаємо за вечіру та вечеряємо. Скільки страв готуєте, якщо це? Ну, то давно готували 12 страв, а зараз вже немного ми готові, ну, пару страв. Риба має бути, пісні калачик. Голубці. За біблійними переказами, цього дня Діва Марія народила Ісуса Христа. У Віфлеємі у яслах з'явився на світ Син Божий. Взагалі народження дитини в родині – то є велика подія. А особливо, коли відбувається подія в такий природний і водночас надприродний спосіб, яка перевершує навіть дуже сміливі думки, коли Бог всемогутній стає людиною і народжується. Це є щось надзвичайне, це щось неймовірне. Звістку про народження Божої дитини принесли ангели пастухам, які пасли худобу неподалік. Пізніше прийшли волхви-мудреці зі Сходу, які знали про появу Месії з пророцтв. Дорогу до новонародження Спасителя їм вказала яскрава зірка. Різдво є одне, Різдво Христове. Ну і звісно, що всі християни готуються до нього. Християни східної традиції цей період підготовки, цей піст називають Пилипівкою. У нас він називається Адвентом. В перекладі з латинської мови «Adventus Domini» означає «прихід Господа», «прихід Пана». Готуються до того, щоб зустріти і прийняти Господа. Звісно, це робиться в духовному вимірі, в духовному аспекті. Завченням церкви з народженням Ісуса стало можливим спасіння душі та вічне життя для кожного християнина через покаяння та молитви. Хочу побажати, звісно, всім, незалежно від деномінації, християнам самим народитися заново, як дітям Божим. Хочу побажати, щоб це Різдво було не стереотипним, як завжди.
Христос рождається не для того, щоб про нього забули, а щоб був. Бажаю, щоб він народився в серцях всіх, хто для кого це є свято. Розвивався, щоб прийняли до своїх домівок. Христос рождається. Почали оновлювати стадіон, побудували спортивну арену, запрошують відомих спортсменів та влаштовують різного рівня змагання. Саме так розвивають спорт у Тячівській ОТГ. Маленькі спортсмени на високому рівні представляють свої види спорту не тільки у місті, але вже й далеко за його межами. Тему продовжать мої колеги. У Тячеві дуже пишаються новою спортивною ареною. Її побудували, аби дітлахам було де тренуватись не тільки влітку, але й взимку. Як каже перший заступник Тячівського міського голови, такі умови допомагають виховувати чемпіонів у різних видах спорту. При утворенні нашої об'єднаної громади розвиток спорту дійсно пішов набагато вперед, а особливо, коли ми ввели в експлуатацію наш новий спортивний комплекс, який надав можливість спортсменам, які займалися тільки в літній період, займатися круглорічно. От це перш за все хочу відмітити великий теніс. Наразі у Тячеві є можливість навіть провести змагання з великого тенісу взимку, що раніше було неможливо. Зокрема, 15 грудня тут відбувся чемпіонат з великого тенісу. Участь в спортивному дійстві взяли діти з різних куточків району, які займаються у відділенні тенісу Тячівської ДЮСШ. Я займаюся пару років і хотіла б поучаствувати, щоб зайняти якесь місце. Слід відзначити, цьогорічний турнір вийшов доволі масовим. Бажаючих позмагатись виявилось 50 у трьох вікових групах. Займаюся тенісом півтора року, їжджу на всеукраїнські змагання, міжнародні та обласні, їжджу за кордон в Будапешт, в Іспанію на турніри. Займаюся тенісом, тому що я люблю і хочу грати так, як перші ракетки світу. В Тячеві проходять перші в історії по тенісу під дахом, тому що в нас не було зала. Зараз в цьому чудовому комплексі ми можемо провести будь-які змагання, навіть республіканського рівня. Наші були тепер недавно в Іспанії на зборах. Наша Дариночка теж з Індії були, з Англії там були, з Туреччини теж зборна. І є діти такі хороші, у нас корти дуже хороші. Готуємо їх, підтримує наша райадміністрація, спортивна школа. Окрім тенісу, тут також проводять заняття і змагання з гандболу. Загалом на хорошому рівні сьогодні у місті та в Тячівській ОТГ і інші види спорту. Також хороший у нас легка атлетика. Це в нашій ДСШ, яка розвивалася і розвивається дуже інтенсивно. Теж ми маємо своїх переможців в різних категоріях, вікових категоріях, до старшокласників і вищі чемпіонату України. І ми тепер робимо реконструкцію повністю нашого міського стадіону, де покриваємо бігові доріжки, де робимо відповідні зону для пиріжків у висоту, зону для пиріжків у довжину, метання яда, там буде списа. І бігові доріжки ми покриваємо сучасним покриттям, яке дасть можливість теж займатися майже круглий рік і досягати набагато більших хороших результатів і проводити хороші тренування. Оновлення стадіону розпочали вже цього року. Наразі роботи, які загалом обійдуться близько 4 мільйонів гривень, призупинили на зимовий період. Та вже наступного року, кажуть у міськраді, тут будуть займатися маленькі спортсмени та, можливо, майбутні чемпіони. Також, аби мотивувати дітей на спортивні звершення, місто запрошують і титулованих спортсменів. Цього року на свято Миколая та запалення новорічної ялинки у Тячів запросили відомого титулованого українського борця греко-римського стилю, чемпіона та призера змагань світового рівня Жана Беленюк, який у складі збірної України перебував на навчально-тренувальному зборі у Шаяні. Я вважаю, що навіть спілкування з першими номерами збірної України для дітей – це буде дуже класна мотивація і заряд позитиву і енергії на наступний рік. Бентежить те, що за останні роки рівень суттєво знизився. І маю тільки надію, що з часом цей ріст відновиться, тому що Україна має глибокі і давні традиції в греко-римській боротьбі і завжди показувала високий результат. Тому маємо надію, робимо все, від нас, що від нас залежить, для того, щоб підняти цей рівень і якомога більше людей запрошувати у секції дітей, щоб вони тренувалися і наше покоління мало достойну зміну. Виховувати достойну зміну спортсменів потрібно в належних умовах, вважають у Тячеві, тому на досягнутому зупинятися не збираються.
У Рахові пройшов міжрайонний дитячий шаховий турнір. Приурочили його до Дня Святого Миколая. Взяли у ньому участь 38 вихованців шахових гуртків із 7 населених пунктів Рахівщини та Тятівщини. Серед учасників – шахісти із Солотвина, Дубового, Тересва, Рахова, Великого Бичкова, Кобилецької Поляни та Білина. Школярі змагалися у вікових категоріях до 12 років та старші 12. Традиційно такі змагання відбулися за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки. На цьому у мене все. Дякую, що довіряєте та залишаєтеся із нами. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі!